Пощастило зі мною бути в селі в Лондоні організатором, координатором проєкту за те, що він, я вважаю, що він вдався. Він багато чого дав. Я за всіх не скажу, скажу за себе. Ви знаєте, крім там нових знань, там навичок і головне нових друзів, то що це стосується колег з Молдови, з якими ми так чудово співали одного вечора. Ну що це просто запам'ятається мені на все життя. От, все-таки я виніс основне, якщо узагальнити, я виніс, значить, от відчуття стандарту Європи. Да? На жаль, у нас трошки інший стандарт, от навіть хто пам'ятає, що ми всі ж вийшли з однієї імперії, назва якій Радянський Союз, да? Тут у нас. Ну, принаймні за Україну скажу, що є ще інерція імперії, і у нас стандарт, знаєте, жила би страна родная і нету других забот. Да? Тобто стандарт держава, перш за все, людина це щось маленьке таке, чим можна знехтувати. І навіть в продовження було теж з іншої пісні. Но только нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїмо. Тобто людське життя нічого не варте. То от основне, що я виніс, і чим я за що я вдячний організаторам, що ми побачили дійсно європейський стандарт, де головне не держава, не навіть якийсь місцевий уряд, а головне людина. Да? І хто пам'ятає, як там от у нас в північному Лондоні, коли там бюджет навіть був на одну дитину, яка хворіє, там і це для нас були якісь шальні сумасшедші гроші, але принаймні місцевий уряд надавав ті гроші, тому що людина понад усе. А потім уже все решта. І, мабуть, оцей європейський стандарт говорить про те, що от коли успішна людина, тоді й успішна держава. Я за це дуже вдячний. Я ще дуже вдячний. Знаєте, от і особливо до нас їздив в Суми Тарас Боярчук. І от, не сказати, що ми коли організували там і міську громадську раду, якісь там спеціалізовані ради, ми молодіжні організували, і ще що. Якби ми в темі і все знаємо, я працюю там в структурі, навіть тренінги читаю. Але знаєте, як в коаліціях важче всього це два моменти. Як приймаються рішення і як все-таки зібратися, тобто проблеми менеджменту. Да? То от для нас Тарас, гурт, взагалі цей проект був, він якимсь був мобілізуючим фактором, коли там Тарас, давайте ж погодимо вже дату, коли ж ми зберемося. І той таким чином був він локомотивом, тому що доводилось ставити якісь планки, сходинки, досягати і рухатися. То в цьому Тарас там заїжджає, шашлики і завжди в сумах тебе чекає. От. А взагалі, якщо говорити далі про моделі громадські, да, ми добилися, все-таки створили міську громадську раду. От переді мною Максим виступав, що бувають по-різному. Да? І ми говоримо, якщо говоримо про громадські ради та й про інші інструменти, це все не лише інструменти. Немає жодного унікального інструменту, який був би на всі випадки життя. Да? Ті ж самі громадські ради, ми теж колись в дружньому колі говорили, що громадська рада це може бути якимсь мікроскопом, під яким можна там розглядати владу, можна там розглядати якусь лопату, якою ми там копаємо город там громадянського суспільства, але це може бути клоунський колпак з бубенчиками. Знаєте, коли влада все профанізує, от у нас хрестоматійний випадок був в Сумській області, коли наче створена рада, загнали туди всіх, причому напередодні пачками приймали, заставляли залежних від влади державні органи, вчителів, лікарів, створювати громадські організації. Да? От, таким чином їх настворювали багато, завели своїх, і якби рейдерський захват був громадської ради. От, коли ми говоримо, у нас 217 членів громадської ради, понятно, то установчі збори були останній раз, коли вони збирались.
а від імені всієї громадськості говорить Політбюро, якби ну, президія, де з 15 людей 9 є членами однієї з партії. Да? То це профанація. Ми пішли іншим шляхом і в місті Суми створили зовсім щось інше. А саме, це невеличкі експертні групи, тобто не згори вниз, а знизу вгору, експертні групи за галузевими напрямками, там, наприклад, гуманітарна сфера, там, ЖКХ, соціальна сфера і так далі, і так далі, і так далі, економіка, да? І кожна з цих експертних груп, власне, вони і наповнювали вже тоді, робили модель цих громадських рад, як органу, який ну, якби легалізує вже рішення експертних груп і направляє офіційно їх на розгляд ну, місцевого уряду. Ми тут ще говорили, що а в чому взагалі функції ну, цих же громадських рад або взагалі ну, одна із функцій там, громадянського суспільства в співпраці, коли ми маємо на увазі діалог з владою, коли дійсно йде про комунікація, а не профанація якихось дій, да? То в ідеалі це має бути що? Перше, ми можемо подавати, і цей механізм громадських рад дозволяє, тобто пропонувати якісь проекти рішень, зміни в програми або нові програми, так? Це перше. Друге, це ж не просто там, ну, я працюю в аналітичній організації, да, ми там троє яйцеголових можуть там щось понаписувати, ну, беріть, не беріть, там, наше діло, а особливо, якщо це якийсь грант, ми грант свій відпрацювали, ось видали продукт, а там хоч трава не росте. То, власне, в нормальному, якщо ми будуємо все-таки громадянське суспільство, то другий напрямок – це соціальний лобізм або адвокасі, да? Тобто просування цієї ідеї, а це, знову ж, і безпосередня комунікація з владою. І третій, третій якби, аспект – це коли вже прийнято рішення, але ми моніторимо його, ми от під тим мікроскопом розглядаємо всі рішення, щоб не було корупції, корупційних дій. Так? От. І якщо зважати на таку якби, ідеальну модель, то, ну, власне, це було б добре, це була б ідеальна модель. Але, на жаль, в державі Україна десь на рівні областей, міст, районів скрізь по-різному, але між тим тенденція помітна. Да? Влада допускає, скажімо, розробляти документи. Будь ласка, це ж ну, для реально, якщо є зворотній зв'язок, то чиновники, які ну, в адекваті, вони ж думають, що це ж дійсно можуть покращити нормативні документи, правильно? От, на якомусь етапі вони можуть допускати і, в принципі, вплив робити можливим да, на процес самого прийняття рішення, на ту комунікацію, як воно входить там по процедурі. Да? Ну, хто був на державній службі, знає, хто, що таке листок погодження той же самий. От, то от, бачу і помітна тенденція, держава не готова, Україна на всіх рівнях, все-таки, щоб її контролювали і моніторили. І дуже часто от, приходиш і тобі раді, і все-все-все здається до тої пори, поки, а давайте ми перевіримо ваші тендера, як ви тендера проводите. І там навіть забідуй, ти що, нам не довіряєш? Там, типа, як? Ми ж... Ми ж білі і пухнасті по определенню, а помниш там, от ми от скільки, от у нас, ну ми ж нормально, дружно живемо, і тут от прийшов і все, якби всі відносини попсував, да? Тому що вважається якби правилом поганого тону там приходити і перевіряти ті ж самі тендера. А до речі, громадські ради не єдиний інструмент. І от, у нас випадок був, і ми от, в партнерстві УНЦПД колись теж обговорювали і з колегами з гурта, і навіть спеціально по цьому, з цього приводу збиралися, з приводу того, що якщо все-таки влада не допускає там, ну, правий набір від
підготовки нормативних документів до контролю вже за їх виконанням. Якщо тільки якісь із трьох етапів, один чи два допускає, третій ні, то треба співпрацювати чи треба йти на, ну, все-таки на якусь конфронтацію. То я кажу, що ну, кожен для себе вибирає, да? Унікальних методів немає. Кожен для себе вибирає сам, але навіть в найгіршому випадку, коли це повна профанація, як от відбулося, скажімо, в обласній раді на рівні регіону в Сумській області, то я рекомендував організаціям все-таки все одно йти в цю громадську раду, тому що це хоча б додаткова площадка, додаткова, скажімо, приймальня. Да? То, громадську раду наче очолює у нас і представник влади і так, тобто ну, логіки немає. Але хоча б починаючим громадським організаціям можна прийти і щось попросити у них, принаймні десь, і це можлива можливість, площадка, навчальна площадка, да? Прийти і один до одного набратися досвіду, десь повчитися. От, кожен вибирає сам, проте громадські ради – це не унікальний метод. Да? У нас закон про доступ до публічної інформації вступив в силу, і слава Богу, це Україна виконала вже через 15 років своє зобов'язання перед Євросоюзом. І цей інструмент дозволяє, ну ми от бачимо буквально останні там 1-2 місяці, коли ми можемо просто, якщо вже доходить до якоїсь конфронтації, то ну, розривати, ну, владу, тобто, ну, все одно збирати інформацію і інформувати потім все суспільство для того, щоб, щоб влада змінювалась. Хоча, ну, повторюсь, що вони дуже не люблять, коли їм наступають на мозолі, от, але принаймні це, ну що ж, треба мозолити і обрізати, і йти далі їм, і йти в одну сторону, якби мати якесь спільне бачення. Вибачте, що трошки заговорився, ну принаймні поки що все. Якраз вже зараз мав час на...